Привіт, Бублик. Як ти, кохана? Не забуваєш їсти? Нагадую, що на підвіконнику в тебе стоїть акваріум. Тому пам'ятай годувати хвостатого Ваську. І на кого ти витратив слова? На Ваську. Як батьки? Потурбуйся про моїх. Заспокой. Кажуть, все йде до завершення. Напружений вирішальний час. Тому рідше писатиму. Але ж ти знаєш, що все буде гаразд. Твоя любов оберігає мене. Скоро перемога. Все налагодиться, я буду поряд. Усе буде як раніше. Ні, краще. Я повернусь у нову Україну, європейську державу. Ми побудуємо інший лад. Я вірю в це. Тому я тут. І всі ці хлопці, що їх не стало, я тут за їх честь. Пам'ять про наших предків, за тебе і наше майбутнє. Я повернусь, і ти станеш моєю дружиною. Знаю, молоді, зелені, але поряд смерть. І я зрозумів, треба спішити жити. Україна воз'єднається. Ми усі будемо винагороджені за боротьбу, силу, терпіння і віру. Я повернусь зовсім скоро. Помолись за мир. З любов'ю, твій. А. Нестерпно жити в очікуванні дива. Ніби ось-ось відкриються двері, і ти осяєш кімнату своєю присутністю. Я так хочу побачити тебе. Живого, здорового, з безтурботною посмішкою. Хочу відчути твій подих, дотик уст, смак поцілунку. Хочу закутатись в твоїх обіймах і... Ще одна хвилина прожита даремно. Без тебе. Як летять години. Вже місяць минув, як на нашій вулиці прийшла похоронна процесія, а ти в тій домовині. Чорний ящик, ось що отримала, коханий. І все. Ба ні, клаптик паперу ще. Наскільки ж він милий мені. Жалюгідно любити лист. А я, знаєш, кожного дня перечитую. І сідаю відписувати. Потім згадую. Нікому. Хіба твоїй матері? Дві нещасних і покалічених жінки. Хіба можливо відчувати більше? Хіба можна пережити втрату найдорожчого? Твого життя. Ти потрібен мені. Це опалює мою душу. Кожного дня... Я прокидаюся і йду на роботу. Потім поспішаю до твоєї родини. Вони мене прийняли за рідну. Мати донькою зве. А раніше й на поріг не пускала. Осиротіли ми з нею. Та справимось. Я справлюсь. Віриш? Ще відсвяткуємо перемогу, за яку заплачено людською кров'ю. Бо там, на сході України, залишились ті, хто відстоїть твою честь і пам'ять. Я вірю в це, бо в це вірив ти. Вірю, надіюсь, кохаю. І знаєш, кожної ночі молюсь.